Сьогодні ми в Україні відзначаємо День героїв. Цей день, який присвячений вшануванню усіх героїв українців, які загинули і які борються за незалежність, за свободу, за українську державність, за нашу волю. Цей день – це не лише про вшанування загиблих героїв, але і про подяки живим героям, які сьогодні є серед нас. В Україні День героїв почали святкувати підпільно спочатку. Його започаткувала організація українських націоналістів у 1941 році, 23 травня. Чому в цей день? Тому що 23 травня 38-го року був вбитий Євген Коновалець. І от саме 23 травня 41-го року цю дату приурочили до цієї події, щоб вшанувати цього героя. Згодом, за часів Радянського Союзу, до відновлення Україною незалежності, свято День Героїв, переважно в західних регіонах, святкувалося підпільно. Воно не мало офіційного статусу, не було дуже поширеним, однак із часом воно набувало все більшого і більшого розголосу. І от особливо актуальним серед широкого загалу, про нього почали говорити вже за часів незалежності, після Революції Гідності і, власне, після початку вторгнення Росії до України у 2014 році. І, звичайно, сьогодні День Героїв має особливу енергію, бо герої серед нас, герої – це і українські військові, і волонтери, енергетики. Словом, люди, які роблять більше, ніж мають, які готові навіть своїми вчинками, які могли би здаватися комусь звичайними буденними, але докладають зусиль для того, щоб Україна була сильною, вільною, незалежною, квітучою. І в цей день ми провели в Національний музей Революції Гідності спільно з партнерами, провели спільну молитву за Україну та її героїв. Дуже важливо подякувати тим, хто нині боронить Україну, тим, хто нині сьогодні не зміг піти до церкви, не зміг помолитися, тих, хто нині перебуває на передовій, тих, хто нині перебуває в окопах, хто нині перебуває у шпиталях. Словом, за усіх українців, яким це потрібно. І також традиційно вшанували і героїв Небесної Сотні, перших героїв російсько-української війни, які загинули під час Революції Гідності. Це 107 героїв. Помолилися також за них. Пролунав символічний дзвін гідності на Алеї Героїв Небесної Сотні. І ось тут, на алеї, біля такого імпровізованого тимчасового меморіалу, встановили квіти, 107 вазонів, 107 квітів для у пам'ять про кожного із Героїв Небесної Сотні.